На виготовлення проектно-технічної документації витратив 3 тисячі гривень, каже учасник бойових дій Ігор Афонічев. По суті, мені їх виділили. У мене є на руках рішення сесії міської ради. Я заплатив 3 тисячі на оформлення документації, але кінець кінців землі я не отримав, так як земля була заарештована судом. В іншому місці землі мені теж не дають. 3 тисячі ніхто не повертає. За документи на землю заплатив 400 гривень, говорить учасник бойової дії Леонід Фелюшка. Виділили землю під будівництво. Багато хто оплатив, почали робити документи, але, опять же, вона висить в повітрі, бо вона заарештована. Земля арештована в рамках кримінального провадження, яке проводить Державне бюро розслідувань, каже голова громадської організації, учасники АТО міста Старокостянтинів, депутат Старокостянтинівської міськради Сергій Жмурко. Учасники бойових дій проплатили кошти за документи на землю, але користуватися нею не можуть. Проплатили кошти близько 3,5 тисяч. Коли проводиться досудове розслідування, ці землі заарештовані, вони не є власниками цієї землі. Тобто, виходить, землю не отримали, кошти заплатили, і питання це зависло в повітрі. Ми громадська організація, ми не підтримуємо те, що виділяється землі оборони. В воюючій державі, де землі становлять величезний ресурс для оборонного відомства, виділяти землі і забирати таким способом, без їх відома, і виділяти у приватну власність, це в правовій державі таке неможливо. Про землі, які знаходяться під арештом, секретар Старокостянтинівської міськради каже так. Міністерство оборони вважає, що то їхня земля. І ми сьогодні в них в судовому процесі доказуємо, що все ж таки ми праві, і це земельна ділянка територіальної громади, яка має право нею розпорядитись. Державним бюро розслідувань відкрито кримінальне провадження стосовно роздачі земель Міністерства оборони, розповідає прес-секретарка Теруправління Державного бюро розслідувань у Хмельницькому Катерина Герасимюк. За її словами, кримінальне провадження відкрито за привласнення військового майна шляхом шахрайства, вчинене в особливий період, та зловживання владою. 11,5 гектарів земель оборонного призначення було відчужено з порушенням законодавства, розділено на 81 ділянку та передано під приватне будівництво. ДБР встановлює причетність посадових осіб Старокостянтинівської міської ради. Статті, за якими порушені кримінальне провадження, передбачають покарання до 12 років позбавлення волі, говорить Катерина Герасимюк. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.